Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні Свята Церква радіє і святкує свято Різдво Пресвятої Богородиці. Нинішнє торжество є для нас початком усіх свят. І в церковному календарі воно є першим, великим святом церковного року. Бо все почалося з Різдва Марії, яка стала матір'ю для всіх християн. Святий Іван Дамаскін каже, що День Різдва Богородиці є днем всесвітньої радості, бо через Богородицю обновився весь людський рід. Смуток праматері Єви перемінився у радість. День Різдва Богородиці – це свято, яке служить дверима до благодаті та істини. Також Різдво Богородиці називають променем надії для людства, який сповіщав прихід великого світла для світу Ісуса Христа. Саме з Різдва Богородиці Бог почав здійснювати спасіння людського роду. Як чуємо зі слів тропаря, це свято особливо радісне і важливе. Радісне, бо це день народження Божої Матері. Важливе, бо доводить велику правду святої віри у Богоматеринство Пречистої Діви Марії, з якої засяяло сонце правди Христос Бог наш. Також Свята Церква почитає сьогодні преславних батьків Богоматері, від яких ми почерпаємо безцінні уроки благочестя, смирення і терпіння. Каже передання, що коли наближався час народитися Спасителеві світу, в галилейському місті Назарет жив нащадок царя Давида Йоаким і своєю дружиною Анною. Обоє були благочестивими людьми і були відомі не своїм царським походженням, а смиренням та милосердям. Все їхнє життя було проникнуте любов'ю до Бога і до людей. Вони дожили до глибокої старості, а дітей не мали, від чого дуже були засмучені. Та незважаючи на свою старість, вони не перестали просити Бога, що Він послав їм дитину. Батьки Пречистої Діви Марії за цим переказом сподівалися, хоча і були у великій печалі. Але Господь передбачив їм народження донечки, і вони повірили. Вони повірили тому, що здійсниться обіцяне. Одного разу, коли Йоаким прийшов до храму, первосвященник не дозволив йому принести жертву Богові, сказавши: «Ти не дав потомства Ізраїлю». Після цього Йоаким подався у пустелю для молитви. Анна залишилася молитися дома. І одного разу їм з'явився ангел, і кожному сповістив: «Господь почув молитву твою, ти зачнеш і народиш, і потомство твоє говоритимуть в усьому світу». Дізнавшись цю радісну новину, Йоаким і Анна вирушили один одному на зустріч і зустрілися біля золотих воріт в Єрусалимі. Бачимо, що за терпіння, за велику віру і любов до Бога і одне до одного Господь послав Йоакимові та Анові велику радість. Під кінець їхнього життя в них народилась дочка. За вказівкою ангела Божого їй було дане ім'я Марія, тобто по-єврейському «володарка» або «надія». Дорогі брати і сестри, в сьогоднішній день Різдва Пресвятої Богородиці звернімось до неї і попросімо, щоб вона завжди нам допомагала перемагати гріх і всяку нечистоту, щоб ми могли чистим серцем, єдиними устами славити Бога і радіти Богові. Просімо також, щоб вона покрила своїм умофором наше українське небо від російських ракет та зупинила плач матері, батька чи дитини. Всі покоління християн
продовжують звертатися до неї з вірою і надією, та не залишаються безутішними та непочутими, бо Марія дана нам великої благодаті молитися за нас і допомагати нам завжди у нашому щоденному житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!